Вітаю! Це програма «Арт-четверг» – спеціальний проект про талановитих людей, які проживають у місті Черкаси. І сьогодні, якщо ви зараз побачите загальний план, мабуть, постійні глядачі здивуються. Come on, guys, де ваші стільці подівались? Я все поясню. Справа в тому, що не так давно прийшла весна, рівень ендорфінів у крові людини підвищився, і все більше і більше ми бачимо людей з посмішками на обличчях. І сьогодні у нас в гостях люди, які мають безпосередню роботу з цими посмішками. Вони роблять так, щоб вони у нас на обличчі з'явилися. Це КВНщики нашого славного міста Черкаси. Давайте привітаємо один одного. Привіт! І зараз я вас спробую познайомити з усіма. Вас сьогодні багато, можливо, важко буде запам'ятати, але тим не менш. Поїхали. І розпочнемо от якраз від мене. Стас Царюкан, капітан команди «Хулігани зелених вулиць». Привіт! Так, продовжуємо. Батько Чорнобаївського КВН, хрещений батько Черкаського КВН, багаторазовий чемпіон КВН всія України, Андрій Купчин. Йому також можна поплескати. Далі йде дівчина, яка, як я кажу, вирішує дуже важкі питання. Як організаційні, так і з костюмами, так і з жартами. Також КВНщиця Маріна Білик. Давайте поплескати. Людина, яка має дуже цікавий словарний запас, і сьогодні ми з ним також познайомимося. Людина, яка представляє літературний жанр КВН, дуже важкий, Аня Іщенко. Привіт! Привіт! Хлопець, який думає, що я дуже недолюблю, хоча насправді це не так, бо я вважаю його своїм сином, вчитель математики і фізики, і ви питаєте, до чого тут КВН, а отак от не склалося в нього з математикою і з фізикою, Віталій Яценко. Привіт. Чарівна дівчина, яка доводить те, що в КВН можуть грати не тільки хлопці, а й з модельною зовнішністю можна цим займатися. Юлія Шевченко. Привіт. Ну і найменший учасник, мабуть таки, ліги Черкаської обласної і нашої шкільної ліги КВН. Людина, яка нещодавно розпочала новий проект, це монокоманда така собі, ми також з ним познайомимося трішки пізніше, Тимофій Смаглюк. Привіт! Отже, хлопці, дівчата, ще раз вас вітаю. Я трішечки підготувався, і зараз, мабуть таки, буде правильно, якщо ми поговоримо з батьком КВН, який знає все і про всіх. Андрію, такий оргпитання перед тим, як ми почнемо жартувати. Хто такий КВНщик, який він взагалі має бути, якщо не враховувати почуття гумору? КВНщик – це має бути людина позитивна, людина, яка живе і вірить в добро, вірить в те, що тільки позитивні емоції принесуть нормальний результат. І все серйозне сприймає з гумором і робить так, щоб всі інші люди теж це робили. Адже якщо серйозні речі спроєктувати на гумор, то виходить, що вирішення всіх проблем здається набагато краще. Окей. Приблизно так. Марінка, ти як також людина, яка має великий досвід гри у КВН, які люди, перш за все, ну, сцена кого любить? Яких людей? Сцена любить цілеспрямованих і комунікабельних людей. Ті, які вміють домовлятися будь-з ким, з організаторами, з відвідувачами зали і так далі, швидко, з гумором, весело і позитивно. Чи можна сказати, що КВН – це взагалі робота? Так, КВН – це робота, тому що дуже багато проходить репетицій, написання матеріалу. І для того, щоб команда виступила на сцені 5 хвилин, вони працюють близько місяця, хто більше, хто менше, тут вже як пощастить, збираються і пишуть жарти. Тому КВН – це дуже важка робота, яка забирає дуже багато часу. Окей, а якщо б, чи міг би я заробляти цим на життя? В принципі, цим реально заробляти на життя, але пройшовши дуже тяжкий і довгий час. Є багато проєктів і в нашому місті зараз стартували нові, і в інших містах, де КВНщики своїм гумором можуть заробляти гроші на телебаченні і так далі. Але в цілому це все ж таки більш для себе, для душі і для глядачів. Знову ж таки, от я слідкую за іграми, ви ж знаєте, я приходжу на них іноді. От. Черкаська ліга, в ній зараз дуже багато змін, особливо по формату.
От чи не могли б ви зараз розповісти там у декількох словах, для чого ці зміни, які ці зміни і що взагалі планується? Взагалі в Черкаській лізі досить багато команд, це 17. І для того, щоб було глядачам цікавіше спостерігати, у нас є розмежування на, так би мовити, Вищу Черкаську обласну лігу КВН, ігри якої відбуваються в Дружбі народів, і Молодіжну лігу, де команди-початківці, які роблять перші кроки, спочатку опановують ази гри в КВН, а потім уже потрапляють саме туди, де багато глядачів і де трішки більші критерії оцінювання. Чому змінили формат в цьому році? Зараз взагалі дуже популярний такий телепроект, як Ліга сміху, де кожна команда грає із тренером. Це людина, яка має або безпосереднє відношення до гумору, або просто відома особистість, чи то в межах міста, чи якщо це брати телевізійний КВН, то в межах країни. І от саме поєднання творчості команд і харизма їхнього тренера, людина, яка вже відома, яку вже добре знають, дає непоганий вихлоп на сцені. Команда, коли виступає, щось приносить своє, тренер додає свій досвід. В результаті непоганий синтез виходить і глядачам краще сприймати. Це вже виходить більше шоу, чим було раніше, чим просто студентський КВН, де команда просто виступає, а тут вже йде от щось таке із елементами професіоналізму, якщо це можна так назвати. Та й глядачам взагалі цікаво. І ще тут є один аспект. КВНщиків кажуть, колишніх не буває. Тому ми запросили бути тренерами людей, які в свій час ставали неодноразово чемпіонами Черкаської області і поздобували багато нагород на всеукраїнському рівні, але на даний момент працюють не в сфері КВН, але, ще раз наголошую, що КВНщиків колишніх не буває. Вони, мабуть, все-таки хочуть повернутися у ті часи, коли вони не досипали ночі, писали жарти, шукали оригінальні форми і тим самим не просто виступають, а ще й передають свій досвід молоді. Словом, здається, що це дуже перспективний проект. Надіємося, що цей сезон, в якому ми стартували саме з цього формату, буде якимось проривним для Черкаського КВН. Окей, оскільки я дуже скромна людина взагалі, то хочу сказати, що один з зіркових тренерів – то я. Так, продовжимо. Тобто можна зробити висновки, що КВН – це зараз такий симбіоз різних направлень гумору. Адже гумор також можна розділити на якісь сегменти. Наприклад, як стендап, музичний гумор, наприклад, Тимофій ним займається, жанр мініатюр. І я ще один такий визначив, який також є – це літературний гумор. От з приводу літературного гумору можна поспілкуватися з Анею, тому що це неймовірно колоритна людина. Я з ними працював ще, коли була команда така «Казбет». І оці всі словечки, я не знаю, як просто по-іншому назвати. Ну, їх дуже рідко почуєш не тільки зі сцени, але й у житті. Як взагалі ти справляєшся з написанням сценарію? Зараз у вас є проєкт «Вадяня», який так називається, ви його активно розвиваєте. Сьогодні навіть граєте, якщо я не помиляюсь. Так. Окей. Літературний гумор. Що воно за риба? Літературний гумор – це не дуже просто, тому що ми жартуємо на розумні теми і не такі, які трапляються в звичайному житті, там хлопець пішов кудись і щось побачив. Ні, в нас такого немає. Ми думаємо вже глибше, і оскільки я маю освіту філолога, то це, напевно, звідти все пішло. Типу, жарти про Павла Тичину заходять не всім, але черкаський глядач іноді таке любить. Тому літературний гумор, він перш за все дуже розумний, і його треба чути і розуміти. От через це нам буває трошечки іноді чи складно. Чи можна побудувати літературний гумор навколо такої людини, як Олег Вінник? Звичайно. Особливо, якщо послухати тексти його пісень і те, як його люблять українські жінки, це ідеальний варіант для жарту на сьогодні. Ну, я так також помітив, що це такий мейнстрім зараз шуткувати про Вінника взагалі. Ну, що не жарт, то про Вінника. І це дійсно смішно. Просто інколи на ігри КВН ходять жінки за 40, які полюбляють Олега Вінника. І та команда, яка хоче здобути любов цього контингенту прекрасного, більшості черкаської, жартують про Олега Вінника. І взагалі в нього є такі пісні, які дуже легко переробити, адже пародія на пісню, кавер, так би мовити, це один із елементів літературного гумору. Просто в свій час теж грав в літературний гумор. І я пам'ятаю. Легко писати саме на такі, от береться пісня оригінал, але придумається текст взагалі на щось актуальне в даний момент, в даному місці.
Аня знає, як це робиться. Або навпаки, можна так само обрати якусь актуальну ситуацію і до неї застосовувати якісь слова класиків, і це просто вибухає на сцені. А взагалі краще ходити, взявши диск Олега Вінника, ходити в баню. Адже жінки люблять баню з Вінником. Окей, так. От і пішли жарти, шутяги. Так, окей, є ще жанр мініатюр. Марина у нас грала більш колись так, у цій тематиці. Була і є, існує до цих пір така команда КВН, як «Кактуси». Так, пам'яті. Скажімо, вони збираються більш на корпоративних таких святах, да, коли спілкуються між собою. У чому переваги взагалі жанру мініатюр перед іншими? Ми більше полюбляли саме цей жанр, тому що він іде більш активний. А по-перше, в нашій команді було більше, ніж там 5-6 людей. І літературний гумор здавати в такій кількості осіб на сцені доволі важко. Через то ми грали мініатюрами. Був конференц, який підводив ці мініатюри до глядача. І були люди, які ці мініатюри розігрували. Це різні образи, різні миттєвості. І вже, мені здається, що глядачі мають бачити зі сцени різний гумор, щоб їм було цікавіше. Якщо б це було 5 літературних команд, або 5 музичних команд, або 5 мініатюрних команд, мініатюрщиків, то це було б не так цікаво. Окей. Космонавти у нас також є. Можливо, знову ж таки, буде цікаво нашим глядачам, особливо в кого є вже діти, які підростають, чітке покоління, де можна навчитись жартувати? Чи планується відкриття якихось шкіл гумору в майбутньому, найближчому? Це Андрій зараз так на мене дивиться, ага, кольнув. Значить. Я вам так можу сказати. Знав про що спитати. Ну, якби, щоб простимулювати взагалі відкриття такої школи, я знаю, що в Черкасах поки що її немає, але ти активно збираєш людей по всім учбовим закладам, їздиш і в національний університет, і в ЧДТУ, і в бізнес-коледжі. Ти завжди який такий активно шукаєш тих людей, які мають вийти на сцену. Стукаєш у двері навчального закладу, тук-тук-тук. Ми свідки КВН, візьміть літературку почитати. І починаємо пояснювати. Насправді багато людей, молодих, які хочуть грати в КВН, але от поки що не знають, як придумувати жарти. Там ти говориш, що є спроби відкрити. Насправді я ще є куратором Чорнобаївського КВН, такого напрямку. Там у нас з 2008 року вже діє школа КВН, де дітей, школярів ми вчимо писати жарти ще з 11-12 років, коли вони приходять тільки. Розказується технологія, як побудувати структуру жарту, тому що є дуже непогана література, видана вже гравцями телевізійних команд, зокрема, така книга «Чигурін Марфін, КВН, як в нього грати», приблизно КВН так вона чайника називається. То на піратських розкладках на Петрівці це можна знайти, але насправді літератури багато, але якщо люди хочуть грати в КВН, перш за все, в КВН основне – це свіжість новин, свіжість обігрування чогось актуального. І вони слідкують за всіма телепередачами, чи то КВН, чи Ліга сміху, що, в принципі, одне й те саме, чи інші телепроекти. І вони, які б не були юні глядачі, чи учасники, чи це шкільні команди, чи це дорослі команди, вони спостерігають за тенденціями і самі роблять висновки. Наша задача, як редакторів Ліги, зробити і направити їх в потрібне русло, щоб вони не були плагіатом якогось існуючого вже телепроекту, адже в КВН досягає успіху тільки та команда, яка не схожа на якісь інші, яка протопче саме той шлях першою, і тоді вона матиме змогу бути в чомусь унікальною, першою, та як і в інших сферах, не тільки в КВН. А щодо шкіл КВН, серед студентства, то завжди йдемо на зустріч. Якщо команда тільки починає робити перші кроки, завжди говоримо, що допоможемо і писати жарти, і пояснити, як створюються структури номерів, жартів. Для цього просто потрібна чітка співпраця і зворотній рух з редактором Черкаської ліги КВН. І навчитись всьому можна, головне було б бажання, головне не копіювати те, що вже є, а робити щось своє нове.
Зрозуміло. Поспілкувалися ми, які є жанри, але ще залишилось жанр стендапу, і в нас є представники саме цього складного також дуже жанру. Чому він складний, ми дізнаємося трішечки пізніше. А я нагадую, що в ефірі програма «Арт-четверг», програма про талановитих людей, які проживають у місті Черкаси. І сьогодні у мене в гостях гумористи. Гумористи з великої літери, по-іншому їх не назвеш. Продовжуємо спілкування. Отже, зараз поспілкуємося ще про один жанр, який є новим жанром у місті Черкаса, але існує вже дуже давно. Це жанр стендапу. І у нас є два представники, які займаються саме цим направленням. Це Стас і Віталік. Пацани, ну хто розпочне? Хто розпочне і просто, можливо, дасть такі вводні, що таке стендап? Звідки це пішло і в чому смисл і суть? Так, стендап дещо складний в плані гумору жанр, тому що насамперед ти виступаєш на сцені один і доносиш глядачам свої думки на рахунок певних подій, можливо, якихось застарілих принципів людей. Тобто давиш на всім зрозумілі речі, але тим самим висловлюєш свою думку. І не часто ця думка сходиться з думкою глядача, але коли вони однакові, тим паче ще й смішні, то зазвичай це бурна реакція в залі. І ну, взагалі жанр стендап кльовий тим, що ти намагаєшся помітити якісь смішні речі в буденних моментах в житті. Як будується? Я знаю, є якийсь алгоритм побудови жарту от, у стендапі. Є чи я помиляюсь? Чи просто розказуєш про себе, про те, які там з тобою ситуації в житті були, якщо є людина, глядач проводить якісь паралелі із собою, і це тоді визиває сміх, так чи ні? Ну, в гуморі, в жарті, для того, щоб написати стендап, ну, повинен бути якийсь стереотип. Тобто, ти його ламаєш, коли йде шутка, ти розповідаєш і обманюєш глядача в кінці. І це буде неочікуваний фінал, і що призведе до бурної реакції, як говорив Віталій. Угу. Юля, перед ефіром не спитав, на жаль, чи займаєшся ти стендапом, спитав вже під час нього, ти ним не займаєшся. Так, ти виступаєш як актор у команді, ти також займаєшся от саме мініатюри. Так, мініатюри. Що взагалі для тебе КВН? Для мене КВН? Так. Мені подобається те, чим я займаюся, мені подобається сцена, мені подобаються посмішки, напевно, глядачів і сам процес підготовки. Тому що коли ти збираєшся з своєю командою, ви збираєтесь не от ми йдемо думати шутки. Це не так. Ми просто збираємося і от в спілкуванні просто воно народжується. І це круто. Ну, чи є плани на майбутнє? Ти хочеш постійно цим займатися? Чи... Так, мені хочеться, тому що зараз ми вже граємо, як і в Черкаській лізі, а також ми командою їздимо і в Одесу, в Затоку на фестиваль, і в інші міста. І ну, це розвиває, ну, ми розвиваємось і ми хочемо далі цим працювати. От Віталік, от з приводу інших міст, Віталік своєю командою, є така команда «Хвилюватись немає причин». Ви в цьому році їздили на Лігу сміху, ви пробували свої сили. Яка там атмосфера? Чи взагалі є шанси у черкаських команд, ну, які дивляться телевізор і також хочуть туди попасти, як це робити? Що для цього потрібно? Атмосфера, по-перше, це, ну, просто щось нереальне, тому що ти бачиш людей, які займаються тим самим, чим ти. Ну, тобто своїх однодумців бачиш, і в той самий час кожен свій погляд на гумор, і ти просто за 3-4 дні бачиш виступ 200 команд, в кожній з яких є певна особливість, і сам під час цього еволюціонуєш в плані гумору, так би мовити. На рахунок того, чи є шанси, шанси завжди є. Треба просто бути особливим в плані гумору і хвилюватись немає причин. Тобто головна проблема більшості команд і нашої також в цьому році – це хвилювання. Тому що коли перед тобою зірки, яких ти бачив в телевізорі, ну, тебе дещо це дезорієнтує. Угу. Але зал дуже теплий, ну, тому що це КВНщики, лігосмішники, які ну, всі цим займаються і всі знають, всі пройшли через це.
Окей, тоді пообіцяю всім нашим глядачам, що в наступному році хвилюватися немає причин все ж таки потрапити у гало концерт Ліги сміху, а якщо ні, то ви відкриєте школу КВ. Ну, з підтримкою такого тренера ми просто зобов'язані прийти в телесезон наступного року. Окей, оскільки, я повторюю, я дуже скромна людина, тренером цієї команди являюсь я. Окей, зараз ми продовжимо і поговоримо ще про музичний гумор, тому що є такий жанр, і він з'явився знову ж таки в Черкасах, тому що раніше було мало представників. А зараз у нас є Тимофій, який прийшов не сам, а приніс ще з собою гітару. Окей, Тимофій, музичний жанр. Ти сьогодні прийшов з інструментом, як я вже говорив, і можна вже, в принципі, готуватися, можеш його обрати. Ти там приготував декілька треків для нас, вони смішні, правильно? Правильно. Ну, перед цим, як ми розпочнемо твій виступ, скажи, ти найменший, в принципі, серед усіх, хто сьогодні тут присутній. Ти КВНом займаєшся скільки років? Ну, займаюсь другий рік, а так я ще виступав давно в п'ятому класі, можна так сказати. Зараз я студент другого курсу. Я зрозумів. Як взагалі близькі рідні віднеслися до того, що ти хочеш стати КВНщиком? Наприклад, мої не дуже. То, що вони сказали, а що далі? От. А що у тебе? Ну, як... В общем, батьки мене підтримують в усьому, то це... Помагають писати жарти? Ні, ну, якось... Ну, давай перевіримо безпосередньо з інструментом. Перша пісня про що? Пісня про хлопця, який попав. Давай. Ми з тобою зв'язнаба, два білета на паром, танцювали до утра під неоновим дождем. Я уж думав, що моя, і не брошу ніколи, но сказала ти вчора, що у тебе батямент, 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 батямент. Батямент, батямент. Це життя взагалі текстом? Ну, частково так. Окей. Про що наступна композиція? Наступна пісня про дівчину, яка сильно надухалась. Бувати. Ты так красива, я перестаю дышать. Руками нос держу, чтобы не упасть в обморок. От этих ароматов магия духов твоих, все хорош не надо. Ну, це ж життя, в принципі, особливо хто жив в другому гуртожитку чи ДТУ, от, і там на 9-му поверсі жили не дівчата, але вони також любили парфуми. Окей. Що далі? Ще один наступна пісня про в общем, коли дівчина сильно нафарбувалась. Між нами як стіна, штукатурка от эта твоя, зніми ти її поскорей, не стесняйся своїх прищей. О, ні, лучше не надо. Окей, ну це, в принципі, в мене також таке було. Ну, ладно. Дякую тобі, Тимофій. Поспілкувалися ми про музичний жанр. Ну, а тепер ми перевіримо взагалі, наскільки КВНщики, справжні КВНщики, бо ви можете зараз сидіти, дивитися, думати, ну вони ж не смішні. Я підготував невеликий бліц, і зараз ми його проведемо. Задачі бліцу зараз я вам поясню. Нічого складного, абсолютно. Отже, бліц-опитування. Спеціально для КВНщиків я сьогодні підготував 20 запитань, на які вони будуть відповідати дуже швидко. Головна задача – давати неправильні відповіді і робити це максимально швидко. В КВНі, в принципі, є, як це називається, вправа така, мабуть, да, така на кмітливість. Тому у бліц-опитуванні у нас зараз приймають участь батько КВНу Андрій Купчин. Давайте йому оплески. Аня Іщенко і Віталій Яценко. Всім по черзі просто задаю питання, ви максимально швидко відповідаєте. Все? Добре. Все ясно? Механіка ясна. Добре. Поїхали. 3, 2, 1, риба, карась, гра почалась. Колір молока. Деревина. 2 помножити на 0. Картошка. Продовжить фразу. Очі бояться, а руки? Сверблять. Молодець. На якій річці розташовані Черкаси? Дніпро. Мінус один, хорошо. Хто співає пісню «Діма, Діма, Діма Коляденко»? Мао Цзедун. Хорошо. Як говорять котики? Хорошо. Після блискавки завжди чути? Ніч. Хорошо. Столиця Польщі? Німеччина. Хорошо. Хто проживає у Китаї? Вітя Кабак.
Капець. Чого саме багато у яблуках? Рамштайна. Окей. Лондон is the capital of? Чорнобай. Національний продукт Білорусі. Білоруси. Хто не грає в хокей? Дівчата. Як звали Монро? Лиса. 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 Лиса Монро? Так. Да. Хорошо, я ще такого не чув. Хто грав роль Термінатора? Антон Куцелепа. Так. Як звали собаку Герасима? Тротуарна плитка. Молодець. Продовжіть фразу камінь, ножиці. Тучим. Угу. Якого кольору волосся у блондинки? Фіолетового. Да. Хто співає пісню «Рюмка водки на столі»? Настойка ехінацеї. Угу. І останнє питання. Національна страва України? Хрущі. Над вишнями гудуть. Коломийки. Ні, ну хрущі, в принципі, теж можуть бути національною справою України. Подавайте описки. Добре. На твою думку, як у батька Квен, у кого була сама найкраща відповідь? Мао Цзедун. Да, це у кого? Я просто дуже швидко добрав. Аня, вітаю. Зараз вся китайська в усьому світі, то хай Китай виграє сьогодні. Добре, ну ми з вами виходимо на фінішну пряму. Андрію, знову ж таки, може не питання, а скоріш за все прохання. Чи не міг би ти зараз розповісти, які найближчим часом ігри будуть відбуватися, де вони будуть відбуватися, куди можна приїжджати, де можна побачити щось, що зв'язано з КВНом, і, звичайно, куди телефонувати або писати, щоб потрапити на гру? Взагалі-то попереду літо, прекрасна пора, але влітку буде відбуватися дуже унікальна, навіть культова подія, не тільки для черкаського КВН, а й для всеукраїнського. Це всеукраїнський фестиваль «Лісовий КВН». Угу. Він проходить щорічно на туристичній базі «Дахнівська Січ». Це відбудеться дійство в цьому році чи то в липні, чи то в серпні, зараз йдуть перемовини. Інформація докладна щодо фестивалю «Лісовий КВН» буде в соцмережі Facebook. Є така група «Черкаська ліга КВН». І в Instagram, звісно, теж «Черкаська ліга КВН». Заходьте, цікавтесь і запрошуємо всіх на «Лісовий КВН», тому що там, окрім команд Черкаської ліги, будуть також запрошені зірки, гості, які просто будуть і відпочивати, грати, виступати. Ну, а взагалі-то ігри вже такі турнірні в Черкасах продовжаться восени, в жовтні місяці відбудеться і півфінал Черкаської обласної ліги КВН в Дружбі народів, де є команди, є їх тренери, одним з яким є Антон Куцелепа. А також ще відбудуться півфінали Черкаської обласної молодіжної ліги КВН в будинку культури Івана Кулика. Теж слідкуйте за афішами, це все буде в жовтні, а влітку «Лісовий КВН», ласкаво просимо. Відслідковуйте всю інформацію, читайте жарти в соцмережі. Все, круто. Ну, я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. Ці півгодинки дійсно було цікаво з вами поспілкуватися. Я думаю, цікаво і буде нашим глядачам. Я нагадую, що у нас у гостях сьогодні були чудові черкаські кавенщики, які із задоволенням будуть раді вас бачити зі сцени у Гальдацькому залі. А це проект «Арт-четверг», проект про людей, талановитих людей, які проживають у нашому місті. І ми виходимо кожного останнього четверга місяця. Дивіться нас на телеканалі «Віка». До побачення.